Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну, ніжну та соковиту запіканку з сиром та лавашем. Отож, дивимося, яка вона у нас в розрізі. Ось так вона виглядає всередині, дуже ніжна та соковита, як я вже й говорила. І готується все дуже просто та швидко. Отож, розпочинаємо. В миску до 3 яєць всипаємо цукор та ванільний цукор. Збиваємо вінчиком все до однорідності. Одразу можете включити духовку та розігрівати її до 180 градусів, адже готується все дуже швидко. Сюди ж вкидаємо кисломолочний сир. Вливаємо вершки. У мене вони 15%. Ще я додала два банани, стерті на великій терці. Їх можна замінити яблуком або ж будь-якими сухофруктами, наприклад, родзинками. Можна взагалі нічого не додавати. Перемішуємо все до однорідності. Якщо не хочете, щоб були грудочки від сиру, можна перебити все блендером до однорідності. Наша заливка готова. Відставляємо її в сторону, де позмащуємо вершковим маслом. Можна брати будь-яке деко, важливо те, щоб воно було глибоке. Виложуємо лаваш. До речі, з нього я робила смачненький сніданок у моїх попередніх відео. Кого цікавить, посилання лишу в описі під відео. Поливаємо нашою заливкою. Далі знову виложуємо лаваш. Інші лаваші я вже вирізала під діаметр мого деко. І знову ж заливка. Так робимо до тих пір, поки у вас не закінчиться заливка та лаваш. Зверху я виложую частинки лаваша, який в мене залишився. Нічого не пропаде. Виливаю все, що залишилося. Зверху по бажанню посипаємо твердим сиром. Ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 40-50 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Ось і все, друзі, запіканка готова. Як бачите, вона дуже гарно піднялася та підрум'янилася. Потрібно дати хоча б 30 хвилин, щоб вона трішечки охолола. За цей момент вона осяде і буде дуже-дуже смачна.
Дякую вам всім за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і обов'язково приготуйте для себе таку смакоту. До нових зустрічей!